Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. В сьогоднішньому відео говоримо про гроші, точніше про мінімальну зарплату та інші зарплати, які в Чехії в 2025 році міняються. Тож, з вас, як завжди, підписочка, лайки, погнали! Так, друзі, тож 18 вересня 2024 року уряд затвердив зміну розрахунку мінімальної заробітної плати в Чехії. На 2025 рік і надалі новий розмір мінімальної заробітної плати буде розраховуватися по новому механізму валоризації. Тому можна припустити, що таким чином розрахунок буде більш чітким та інтуїтивно зрозумілим. І роботодавці можуть вже знати, наскільки підніметься мінімальна зарплата наступного року. Що також цікавого, в цей же період буде скасовано 8 рівнів гарантованої заробітної плати. Якщо хто не в курсі, ще раніше я розповідав, що в Чехії є 8 рівнів гарантованої зарплати в залежності від вашої спеціальності, в залежності від вашої освіти. Тому їх будуть скасовувати. При цьому залишать лише 4 рівні гарантованої заробітної плати для працівників органів державної влади та держслужбовців. Для приватного сектора, тобто для нас з вами, для тих робітників, які працюють на фірми, там все міняється. Тож сьогодні про це будемо говорити детальніше. Спочатку говоримо про мінімальну зарплату. З початку 2025 року мінімальна зарплата зросте на 1900 корун до 20 800 корун брутто, тобто грубої зарплати, на місяць. У погодинному розрахунку вона зросте до 124,4 крон, цьогорічних 112,5 крон. Таким чином, у 2025 році співвідношення мінімальної зарплати до середньої заробітної плати зросте з 41% до 42,2%. Далі буде рости до 43 і вище на наступні роки. Тож приблизно у 2026 році мінімальна зарплата зросте до 22 500 крон. Загальна ж мета чеського уряду – це те, що мінімальна зарплата до 2029 року повинна досягти 47% середньої зарплати. Тож мінімальна зарплата зростає, ті професії, які відповідають цій зарплаті, також підвищуються по оплаті. І переходимо зараз до інших рівнів, до тих 8 рівнів, які будуть збільшуватися. І як вони будуть мінятися, дивимося уважно. Тож, як бачите на екрані, найнижчий перший рівень гарантованої заробітної плати на практиці відповідає мінімальній заробітній платі. Найвищий розряд повинен досягати мінімум подвійного розміру мінімальної заробітної плати. Мінімальний розмір заробітної плати для окремих рівнів визначався урядом своєю постановою разом із оголошенням самого розміру мінімальної заробітної плати. Тепер ці 8 груп, які були раніше, переростають в 16 груп для роботодавців в приватному секторі. І ви тепер можете бачити, що перший рівень також залишається 20 800. Це ви повинні мати звичайну школу, середня школа, тобто коледж якийсь або ПТУ, зарплата тут вже буде 24 960 корун. Якщо вже маєте середнє вдягнення з матурітною скушкою, це означає, якщо ви закінчили якийсь коледж і отримали якусь професію, виучний ліст, то ваша зарплата повинна бути мінімальною 29 120 корун і так далі. Тобто ріст доволі такий високий, з 21 300 корун на 29 120 корун. Ще раз повторюсь, всі ці кошти, це все в грубому, тобто з цього ще все буде зніматися ваш податок на соціалку, на здравоту. Це близько 15% від цієї зарплати, але ж ще враховуйте, що там можуть бути і бонуси різні від містра, за те, що ви ходите до праці, за кваліфікацію і так далі. Тому це рекомендовані зарплати. Я думаю, що ви всі, в принципі, отримуєте вищі ці зарплати, ніж вказані тут. Тож, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, для вас ця інформація була важлива. Всім дякую за підтримку, дякую, що з нами. Зустрінемося в інших випусках. Всім пока!